15. Отбери, все хорошо. Да нет, спасибо. Я думаю, що... Ну що, сучі діти, мучитесь? Дай дебілу дорогу ремонтувати. Команч! Команч! Це десь ще півчаса мінімум. Як мене бруківка харить. Дурдом якийсь такий, типу, а давайте просто зробимо саму шумну дорогу. Щоб ти кричав, поки їдеш біля неї, а машині, щоб подвіску роздав було. Давай, ідея, пісня. От як 100-200 років назад чи римляни тисяч їздили. Давайте зробимо таку саму дорогу, взагалі, клас. Ідеальна дорога. Добрий ранок. Україна, ми сьогодні їдемо БРМ-200 Букринський. Буде класно, там набора. 1488 метрів. Вау! Має бути дуже весело і цікаво. Сьогодні зібралась класна така Dream Team для цього брівета. Будемо їхати, тусуватися, пить кофе, може, що похавимо ще таке добре. Сьогодні хочу протестити пару таких речей нових. Це змазка. Так добре пахла, то я її купив перевірити. Такий, думаю, щось нове, думаю, я на парафіні вже стільки катаюсь, думаю, треба щось нове спробувати. Має бути дуже така класна змазочка. Вона не парафінова. Вілогоу новий бренд з'явився, так що хочу спробувати. Шорти від Caffeine Bike. Він Hand Up, ви знаєте, офігенний бренд Hand Up. Скоріше за все, у вас є рукавиці Hand Up. О, білка. Білочка, скажи привіт! Бачили білочку? Де білочка? А вон там була білочка. От. Шорти, хендап на Caffeine Bike з'явились, такі прикольні. Чотири кишені, дві кишені на спині, дві на ногах. Такий памперський, класний, в нього перфорація внутрішня. Ой, та ти що, пісня. Мені здається, буде класний. Класні шорти будуть. Я їду вгору, я задихаюсь. Фух. От, що ще? Гля. Славі, кажу, візьми курточку. Наша та курточка, каже, нафіг. Нафіг та курточка. Я кажу, Слава, візьми курточку, фару візьми. Старт з чобанів. Чудово. Прям обожнюю їхати з виноградаря в чобани на старт на 8 ранку. Ой. Ладно, Слава, я за тобою. Готовий зніматись в кіно? Так. Да. Ми вчора знімали. Ми вчора знімали? Там коротке, там 30 секунд. 2:15, між прочим. 2:15. Ціли два кіно зняли. Ще поки одягалися, роздягалися. Ага. Хочеш прикол? Да. Прикол, хочеш? Так, так, так. Різко телепортуватися на старт, хочеш? Да. Дуже цей все є цей да, поїздки по Києву, так? Да? Так. Да. Безплатно. Хорошо. Ну, деньги на карту. Хорошо. Оп! А як? Коза телепорт буде. Чобани, фора. Секунда. Пів секунди. Ти біля мусорика стоїш. Я всегда. Є скільки людей. Це всі за тобою їхали. І всі в дому дорогу. Ну, тому що по знижкам 800 гривень. Аліекспресна форма. 300 гривень. О, дивіться, Мороза. Телефон без кнопок. Компьютер, блядь, такий екранчик. Да, за. Що значить кнопки ці? Це значить, що ти так записуєш. Шабохін. А що ти сьогодні? Добрий день. Ти приїхав, добрий скажи. День. Та покататися, чисто розуміється. Давно об'єми накатав. А що там об'ємного? 200 кілометрів об'єм. Об'єм. Все, що більше, да? Все, що більше 120 об'єм. О, кінтов. Набереш, набереш. Так, іде Морозов. Алёша! А, велик бачу, Мороза навод бачу. Ти що так близько знімаєш? Широкоугольно все. Так класно, перегаємо сьогодні. Наші тут перший раз. Ні, я взагалі самі дороги. В цьому році це третій брівет. Перший шосейний, от этот жираф, потім гравійний їздив і оцей.
Мені тільки 1000 флеш просрати. Фотки на комп'ютері оброблені, не встиг скинути. Приятного апетиту. Мої, блядь. Що робиш, блядь? Це банка грабив, так? А якби ти знав, який банк? Ну, банка грабив, так? Да. Якби ти знав, якими руками я його держав, ти б його в руки не брав. З камерами, без камер. Скам, скам. На гіянтах оце. Все, ми стартуємо чи ні? Це те, для чого у мене 32-й покритості. Опа! Оп, отак можна. Якщо не знали, для чого аерошосер, то ось для цього. Самий найкращий велосипед для брієта. Вон ззаді йдуть типи, яким додому в обід треба, щоб мамка не нарогала. Мамка в нас відпустила. Борщ, блядь, клони! Так що всім швидко додому. Хто там? Такі велосипеди, ще й не бачив таких. Так, так? А там пиздец. Ладно, поїду з ними. О, фитос! Мама, я в телевізорі! Вендос! Добрий вечір, судді! Брать можна? І як, воно нормально? Нормально. Якенько. Скільки орієнтовно хочеш кластись? А який максимум, скільки ти проїжджала на подвісті? 300. Скільки? 300. Нормальні люди сидять вдома, грають в Fortnite, п'ють пиво. А є отакі люди. Ні, це трошки не ті. Це не ті люди? Це не ті. А, це не ті люди? Ці теж так, типу, нормально їдуть, так? Да? 10 це... 10 це небагато. Та ні, прошлий год було, скільки в мене відео дати. А, ти ж поняв, ти катаєшся таку же на рік, і він укатується, він стає менше. Блядь! Років через 10 тут пласкач буде. Стоптиш. Да, пласкачик буде. А ще спуск буде в землю туди. Це ж є вода затече, будемо купатися. Це фраза, яка підходить для таких підйомів. Це, ну що, сучі діти, мучитесь? Що, сучі діти, мучитесь? Бідуємо. Що ти, Славік, кожен день катав би так? Да. Класно, да? На роботу. На 30%. Рома, а скільки буде 30, помножить на 10? 300, а що? Ні, одним словом. Я даже не знаю, я не пам'ятаю. 300 буде. Ну. Що? 300. Ну да. 30 на 10 помножить. Давайте яблок нарвемо. Давай. Горіхів. Скільки можна заробити на горіхах в бреветі? Ачівку вставляють, поняти? Ой. Зараз би їжачка, да? Скільки можна? Не вафлі. Дайте води, мені вафлі. О, вода. В натурі вафлі є, ми вже в вафлі, вже в глину. А, блядь, вирішив, коротше, їхати без цього, без сумок, без всяких сраних, тому що в мене грижу знайшли класно. МРТ знайшов, шукав і знайшов.
Я з такою сумочкою поїхав. Короче, без сумки катати топ. Щоб без оцей байди, ох, катати. Так що така движуха. Катайте без цих сумок. Тільки от сюди вішайте сумки. На спину нічого не вішайте, тому що хай у вас спина відпочиває. І так, я поки сюди доїхав, думав, бля, я умру. Треба постійно розмінати. Фу, грижа відстойна тема. З вафлями. Вафля. Артик. Оп. А, я знаю, що він робить. А ну, покажи, що ти там робиш. І що ти? Та творожка рішив поїздити. Нормально. Салат буде. Блін, це вкусно. Це як цей салат називається? Греческий, понятно? Греческий. Ми приїхали у Ржищів. І у Ржищеві є ресторан. Типа, ну, зараз побачите. Типа, щоб нормально похавати і вже їхати до фініша 77 кілометрів. Отакий називається. Отакий якін. Отак. Я думаю, що тут можна прикольно похавати. Фу, і що, добре? Добре. Що ти взяв? Макарони. Зараз спробуємо. Буде огляд тут фудблогінг. І що, все смачно? Так. Да. До речі, хороший салат. Салат з помідорами. А, і це той сир, який Слава робив сьогодні, да. Щось ніхто не взяв. Ні, я буду котлети тої. От давно є. Блін, реально дуже смачно. Цей хавчик називається антибриветний хавчик. Показуй, зачем ти п'єш гідро підписчикам, розкажи. У мене нема підписчиків. Ну, другим підписчикам, нахіра ти б'єш регідрон, розкажи. Щоб судоми не хапали. Поясні за регідрон. А ну покажи, що там, що, який склад у нього? Ріги що? Калій що? Хорошо, а чим це відрізняється від того магнія, що є? Так це ж не магній, це солі. Хорошо, а ізотонік? Так в ізотоніку теж є. Ізотонік, там ще вітаміни, здається. Виходить, регідрон – це бомж-варіант ізотоніка. Так. Да. Ну тут прикольно тим, що тут глюкоза, і вона швидше засвоюється, ніж ні, той цукор. Я поняв. В смислі? Тобто можна купити ізотонік, обичний, пити ізотонік. Коротше, купляйте ізотонік і не бийте голову. Хлопці поїхали, а я буду чекати його тут, поки він вийде. Це десь ще півчаса мінімум. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. А цю зупинку пам'ятаєте? Відео 300 на каналі, як я помирав, типу, їхав від Канєва. Да, люблю! Що, кайфуєте? Кайфово. Половина касети. А, я поняв, це типа поняв. Доказати всім, що я можу. Всім докажу. І на топталках, диви. Не встібається спеціально. Дай дебілу дорогу ремонтувати. Хто проїде це для контента, блядь? Коротше, це треба трамбувати і зачищати. Ну, типа, по барабану однозначно. Це біда те, що ви робите. Коротше, суть типа в тому, що якщо не трамбувати, воно колесами вибивається типа за сезон. До речі, напишіть, як ця штука називається. Вони цим спреєм нагепають в яму, машини викатують і все. Треба натрамбувати, щоб воно нормально працювало. А воно тільки на колеса наматується. Так от, ті, хто роблять на велику мікроскопічні зазори, влітають от в цей бітум з гравієм. Він 100% вам попадає між колесом і вилкою і пробиває дирку в карбоні, ну, в лаку, типу, робить дирку. Коротше, не робіть мікрозазори. Бери, все. Та ні, спасибо. А що ви на Тур де Франції робили?
А як ви там були на Тур де Франс? Болів. Болів? А чим? Да за этот, блядь, за Рано Финьона. Рано Финьона? Да. Прикольно. И получилось? А? На каком уроке? Сейчас тебе скажу. Он выиграл тогда. Ну так правильно. Такие он болельщики выиграл. У него были. Он выиграл. О, а какие велики у нас были? А велики какие были у них? Эти, блядь. Блять, я вылетел с головы, блять. Лук, наверное. А? Лук. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Это Своркс. Не-не-не-не-не-не-не. На прайде. На прайде. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Я не знаю. Команчи. Не, Варан. Ардис. Команч. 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 На Команче выиграл. Тур де Франс, 98-й рік, Команче. Братуха, можешь помочь? Не могу. Братуха, можешь? Можу. Я думаю, у него есть. Надо попросить. Возьми поясы дома нормально. Вы будете кататься на велике, вот такие станут. Будете кататься на... На команде. На команде. Тупо какой-то кошмар. Кругом смола, просто разлита смола, посыпана камінням. Смола каміння, смола каміння. В тебе колесо заїхало в смолу в каміння, в смолу в каміння. Таке, мабуть, тільки в нашій країні може, щоб чисто брати і поливати дорогу смолою. А потім поливати її камінням. Тобто їде машина, наматує на колесо каміння і розкидає в різні сторони. Я не знаю, ну типа просто поливати дорогу, тільки що знов заїхав, смолою. Поливати дорогу просто рідкою розпеченою смолою. З фінішом третього класу до 200 кілометрів. Ми через патрон нашов. Привіт, закінчився. Я згадав, чого я їх не люблю їздити, особливо по Київській області, тому що це дурдом. Останніх 50 кілометрів, мабуть, як ви вже зрозуміли, я нічого не знімав, бо нічого не їв і підздох. Коротше, я, як кажуть, зловив бледного і на останніх 50 просто їхав і помирав. Як їхав Слава, я поняття не маю, тому що то якийсь кабан-шкаф, типу, що ти їв? Можеш сказати, що ти їв? Батончики. Батончики, які з'їв, гелі. Суть була відео протестити нові шорти і протестити змазку. Почну з те, що мене розчарувало, це змазка. Я приїхав до старта, це у нас було десь кілометрів 25. Ланцюг вже був таким, типу, як грязнуватим, чорнуватим, якісь чорні каплі на ньому висіли. І от зараз ви можете побачити, який ланцюг після 300 кілометрів. Тобто 250 приїхав в Брівет, і ще 50 я проїхав після того, як з'їздив до друзів в Ірпінь. Це якийсь перебор для мене, я не знаю. Але нюанс в тому, що це змазка для всіх сезонів. Тобто ви можете їздити в суху погоду, в мокру погоду. Через то ця змазка, як всі інші, буде набирати на себе бруд. Скоріше за все, її потрібно дуже мало. Повністю витирати ланцюг після кожної поїздки. І, власне, тоді вона може протриматися на ланцюгу довше. Від цього бренду в мене ще є для сухої і для вологої погоди окремо. Їх треба буде також протестити. Але ця змазка явно не така, якою би я точно користувався для шосера. У мене є парафінова, якою я користуюсь вже декілька років. Друге, що мені дуже сподобалось, це шорти від Кофеїнбайка. Перше, що здивувало, вони L-розміру для мене. Взагалі в мене SM, ближче до S,
а тут розмір L-ка. Шорти зручні, памперс має внутрішню перфорацію для того, щоб у вас був класний кровообіг, щоб вас нічого не затікало. І в мене є така проблема, що в мене між ніг і між іще дечим, так сказати, да, в мене натирає новий памперс, тут такого не було. Тобто 250 кілометрів я приїхав без будь-якого дискомфорту, єдине, що на поганій дорозі жопку трошки мені відбило. Шорти мають 4 кишені, 2 кишені на спині. Наприклад, якщо ви хочете їхати в дощ, ви закидаєте в кишеню на спині все, що вам потрібно, і дощовиком закриваєте в спину. І у вас всі речі будуть сухими. І 2 кишені на ногах. Дуже зручно, комфортно. Це для гелів, також для телефона, для якихось навушників. Тобто кишені на шортах велосипедних – це must-have. Де купляти шорти Caffeine Bike? На них діє знижка. Промокод Фідос в Caffeine Bike. Будь ласка, заходьте, купуйте, залишу на них посилання. Шорти недорогі. Єдиний мінус шортів, що в них не плоскі шви. Але плоскі шви – це ознака преміум-сегменту одягу. Хочете заплатити за плоскі шви – платите від $100 за шорти або за джерсі. Найгірше, що було на Брівєті – це дороги. Я не знаю, чому всім на це пофігу, чому ніхто на це увагу не звернув, але, мабуть, якби не роздовбані дороги, я би приїхав додому, в мене б не було перевтоми, нічого б не боліло і, в принципі, було б комфортно. На відео ви бачили самий лютий треш, який я не можу пояснити. Це коли беруть яму в дорозі, заливають її смолою, а в смолу просто зверху насипають, що це, щебенка, якийсь гравій, отак от насипають, відсів, да, ну я не знаю, просто типу, це все має бути змішано, утрамбовано і перекрито від проїзду автомобіля. Тут просто в смолу насипали цей гравій, що хочеш, то й роби. Їде білесенький Порше, в'їжджає в цю калюжу смоли з гравієм і просто так чую, як у бабки, як у чувака цей, поняв, касовий апарат щолкає, типу. Мені? Я приїхав додому і з карманів джерсі достали ці камінчики. Коротше, це жесть, бо дорога від Ржищева до Обухова – це не дорога, це просто тупо якась діч страшна. Ну, власне, це, мабуть, все, що я хотів розповісти. Враження про змазку, про шорти і про дорогу. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, використовуйте промокод, дивіться наступні відоси. Використовуйте велосипед за призначенням. Все, поїхали їсти мороженое. Всього хорошого. До зустрічі в інтернеті. Або через Петрона, або, ну, коротше. А що ви на Тур де Франці робили? А? А як ви там були на Тур де Франці? Боліли? А чим? Да за этот, блядь, за Рано Фіньйона. Рано Фіньйона? Да. Прикольно. І вийшло? В якому році? Сейчас тебе скажу.